За кермом трактора Тетяна. Жінка навчається на одному з курсів маскулінних професій. Говорить, чоловіки пішли на фронт, але обробляти землю треба, тому і долучилися до навчання. У нас були заняття, була у нас теоретична, була по техніці безпеці, надали нам прайс, як ми повинні себе поводити біля трактора, ну, ознайомлення з агрегатом, пройшли ми цей. Також у нас були вождіння. Тепер у нас сьогодні у нас з плугами будемо працювати. Ну, трошки погода підвела, ну нічого. А ви плануєте взагалі продовжувати працювати от з трактором, коли отримаєте сертифікацію? Ну, якщо прийдеться, наші чоловіки зараз воюють. Мабуть, так і буде. Бо земля, треба працювати на ній, треба вирощувати нам хліб, треба займатися. Надія вирішила долучитися до курсів, аби навчитися керувати трактором, бо планує займатися фермерським господарством. Їздити на тракторі – це у мене було вперше. І ну, це зовсім різне відчуття, коли ти їдеш на легковій машині і на габаритному транспорті. Вирішила я піти на ці курси, ну, тому що мене зацікавило, тому що в житті бувають різні ситуації і, можливо, надалі, так як я собі планую, у мене буде трактор, у мене буде фермерське господарство, і це мені дуже пригодиться. Курси водійок тракторів організовані жіночим центром працевлаштування в рамках проєкту «VACT. Діємо задля жінок і їхніх можливостей». Навчання відбувається на базі одного з підприємств Миколаївщини. Ручник вижимаю. Заводимо речах у положенні пуска двигуна. Вліво і вперед. І, да, це я пам'ятаю. Вліво і вперед. Зараз, минуточку. Тут... Ще не... На себе? Отак. Так. От. Запускаємо двигун. Наш час, тяжкий час, коли йде в державі війна, є потреба механізатора. Тому ми питаємося навчити дівчат, жінок, щоб була повноцінна заміна нашим механізаторам. Дівчата способні, всіх є категорії, вони всі добре навчаються, тому в майбутньому так думаємо, що візьмемо для себе на підприємство 2-3 робітниць, щоб була повноцінна заміна нашим хлопцям, які зараз проходять службу в ЗСУ. Завершивши навчання, кожна учасниця отримає сертифікат. Про це розповіла регіональна координаторка проєкту Ольга Степаненко. Рамки змінюються, на жаль, сучасність змушує нас опановувати жінок, да, вже такі чоловічі професії. Але ми розуміємо, що все це йде на благо нашої країни, для економічного розвитку держави, ну і для, скажімо так, якоїсь підтримки і самореалізації жінок в цьому світі. Тому змінюємо рамки, змінюємо гендерні стереотипи. До курсів водійок трактору долучилися 15 жінок. Навчання розпочалося 11 березня. Катерина Шелест, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаївщина.